Гарбузяники. Чи чули ви про таку страву? Признаюся, я готувала її вперше. Рецепт приготування схожий на традиційні деруни, але є свої нюанси. Пару слів про смак скажу в кінці відео. А тут і зараз давайте почнемо готувати. Для рецепту нам знадобляться такі продукти. Гарбуз миємо, чистимо від лушпиння та зернят. Натираємо на крупній терці. Так буде смачніше. До гарбуза додаємо перець, сіль та яйця. Перемішуємо. В кінці просіємо борошно і замішаємо тісто для гарбузяників. До речі, з гарбуза у нас в Україні готують дуже багато страв, тому я зробила добірку страв, котрі готую сама. Посилання на це відео зараз на екрані. Гарбуз – дуже корисна ягода. Так, вам не почулося. Гарбуз, як і кавун, рахують ягодою. Так ось, гарбуз – чемпіон за вмістом заліза. В його м'якоті знаходиться рідкісний вітамін Т. А каротин бере активну участь у транспортуванні жирних кислот, зберігаючи в клітинах глікоген і цим захищаючи від атеросклерозу. І це тільки невеличка кількість корисностей гарбуза. Починаємо смажити. Тут все саме так, як при смаженні деруни. На пательню наливаємо олію та смажимо гарбузяники спочатку з однієї сторони, потім з другої. Цікава особливість цієї страви. Гарбузяники під час смаження вбирають дуже мало олії. Я пересмажила всі гарбузові оладки без додавання ще однієї порції олії. А ти що, ще не підписався на Кукіш? Тисни на підписку та про лайк не забудь. Мені буде дуже приємно. А тобі цікаво, обіцяю. Гарбузяники дуже смакують зі сметаною чи майонезом. Можна їсти в холодному та в гарячому вигляді. Тому готуйте із задоволенням та насолоджуйтеся ще однією стравою з гарбуза. На цьому в мене все. Побачимося у наступному сюжеті. З любов'ю, ваш Кукіш.